Актора та співака Дідзюм побили невідомі. Про це у Фейсбуці повідомила менеджер музиканта Лілія Слюсар. Інцидент стався посеред вулиці, коли Михайло Хома заходив до радіостанції, де мав взяти участь у ранковому шоу. Співак отримав тілесні ушкодження. Нападники втекли на двох автомобілях. Зараз правоохоронці вивчають записи з камер спостереження. Музикант уже прокоментував інцидент. Каже, одного з нападників Михайла Мішкова знає особисто. Підбігає людина, б'є мене в лице. Потім друга людина, ще раз таке станеться, б'є в друге лице. Вони побачили камеру і починають всі з Мішковим втікати. Просілися в три машини, два джипи, чорні, Мерседес і одна Toyota Camry, і повтікали. Я це зафіксував на камеру. Є закон, і я хочу по закону, щоб мене захистили в моїй державі. І я хочу доказати, що в Україні є правосуддя.